Здравствуйте. Здравствуйте. Вы позвонили мне сегодня? Да. Я пришел со своим паспортом. Скажите, пожалуйста, прозвище? Демидович Александр Анатольевич. Пожалуйста, приписочку проверяем. Только не озвучиваем. Не озвучиваем. Ой, наш ключ. Да. Де одна, дивіться, яка на вас дивиться. Гарні, єдине, що вони не для льоду, щоб же ж не тріскали. Тільки сніг. Да, для снігу, тобто, бо звертаються люди щодо заміни, але ми, в принципі, попереджуємо, що для такого сніжку, ну, щоб якось зберегли майно, знову ж таки, ставили на баланс в будинку, чому і перевіряємо, хочемо, щоб до будинку все-таки дійшли наші лопати, чим зможемо, тим допоможемо. Хочемо вам дати наш пакетик. Тут є календарик на цей рік. Так. Можете повісити. Циферки великі, все видно. Газета. Дізнаєтесь, чим ми займаємося. І наші візиточки. Да, і наші візиточки. Спасибо большое. Вибирайте самі. Так. Ну, да, ну, в принципі, да, головне, ми перевіряємо, чи тут є болтик, все нормально, пожалуйста. Спасибо большое. Всього хорошого. До свидання. До свидання. Обращайтесь. Спасибо.